Як управляти багатоквартирним будинком, як термомодернізація впливає на оплату комунальних послуг, як скористатися можливостями державних та місцевих програм співфінансування модернізації житлового фонду. Про це та чимало іншого говорили під час семінару у Тернополі. Наше місто у співпраці зі Світовим банком реалізовує три проекти – модернізацію систем водопостачання та водовідведення, модернізацію систем централізованого теплопостачання та проведення енергоаудиту об'єктів житлово-комунального фонду. За останні роки нам вдалося зменшити споживання газу по місту понад 20% завдяки різним сучасним новітнім технологіям. Дуже важливо, за що я також хочу подякувати представникам Світового банку і міжнародним фінансовим установам, що для нас цінні не лише їхні кошти, але їхній досвід. Тому що те, що ми робимо сьогодні, Східна Європа вже пройшла років 10 тому. Не мають досвіду, на цьому собі набили гулі, і ми сьогодні, враховуючи їхні помилки, вже можемо робити правильні дії. Тернопіль започаткував і сьогодні діє програма термомодернізації житлового фонду. Ми хочемо стимулювати людей до того, щоб вони переживали за свій житловий фонд. Проект організовує міжнародна фінансова корпорація за підтримки Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Коли ми тільки починали працювати в Україні, наприклад, був такий форум ОСББ 5 років тому у Львові, і коли ми виступали і говорили про те, що це можна зробити в Україні, да, що люди можуть об'єднатися, люди можуть піти до банку за кредитом для того, щоб модернізувати свої будинки і сплачувати менше. Ну, чесно кажучи, на нас дивилися, якби ми в цирку приїхали, да, і кажемо щось таке неймовірне з серії фантастики. Але починаючи говорити, починаючи доносити інформацію до людей, ми зрозуміли, що саме брак інформації це те, що зупиняє до розвитку взагалі нашу країну. За відсутності термоізоляції будівлі втрачають від 30 до 50% тепла, кажуть фахівці. Потенціал для економії енергії в житловому секторі України є величезним, а інвестиції з прийнятними умовами окупності можуть дати в результаті заощадження теплової енергії від 30 до 40%. При цьому можна досягнути зменшення споживання газу на 25-30% від теперішнього обсягу, переконані спеціалісти.